Пішки прийшов у Кропивницький зговерлий мандрівник Сергій Гордієнко. Свою експедицію чоловік почав у березні. З Дніпра до Говерли і назад пройшов майже 2,5 тисячі кілометрів. Нині повертається через Кропивницький у Дніпро. У мене, скажімо, не прямий путь, а це зустрічі з різними, скажімо, людьми, школярами, студентами. Це і, скажімо, окремі містечка, окремі села, де приходилось уходити. Ну, вже пройшло більше 4 місяців. Ще осталося мені під 300 кілометрів, це до Дніпра. Зараз через Жовті Води, на П'ятихатки. Каже, щодня проходить не більше 25 кілометрів. Це якраз моя підбірка, котра мені, ну, скажімо, коли я просинаюсь, я почуваюся нормально. Ночувати мандрівник лишається у знайомих або в наметі. Всього, каже, був у 40 країнах та подолав 160 тисяч кілометрів. Це без технічних засобів, це лижі, це каяк морський і це пішки. Говорить, найдовша подорож тривала 7 років. Від Севастополя до Владивостока, від Владивостока до Магадана, від Магадана до Петропавловська-Камчатського, Петропавловська-Камчатського до Японії, Японія, В'єтнам, Китай. Знову Владивосток до Льодовитого океану, переходить на лижах через Ямал, через Ігорський півострів до Санкт-Петербургу, а потім вже пішки до Дніпра. Своє спорядження, речі, запаси їжі та води возить на спеціальному візку, який називає «Травеліна». Зараз вона і воює. Декілька ми з братом зробили, і вони на фронті. І вони мінометчикам допомагають. Кажуть, дуже здорово, привозять боєприпаси. Сергій Гордієнко – доцент Київського університету туризму, економіки та права. Каже, в експедиціях збирає комах та зразки ґрунту. Дослідження описує в книгах. Третій підручник закінчується, який буде називатися «Безпека в туризмі». І книга, вона так і буде називатися «Моя Україна під час війни». На цих фото ви бачите, як Сергій Гордієнко читає лекцію на Говерлі у червні. Досягнення внесли в Книгу рекордів України, як перша лекція в історії України, проведена на горі Говерла. Нині планує наступну експедицію. Я був двічі на Північному полюсі, але я був в складі різних команд, скажімо так. А зараз, у 25-му році, я хочу стартувати з Канади, дійти до Північного полюса, а потім з Північного полюса до Грумманта. Ну, собственно, це буде так десь більше 2000 кілометрів. І у наступному році у мене буде підготовча експедиція. Я на каяку збираюсь пройти навколо Ісландії. Це така і відповідь нашому ворогу. Справа в тому, що коли останній раз я дістався Північного полюса в їх складі, вони сказали, що вам тут більше ніколи не замайорить український прапор. Я кажу, ні, замайорить, я його поставлю ще раз. Завершити цьогорічну пішу мандрівку Сергій Гордієнко планує 5 вересня, дійшовши до Дніпра. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.